Вітаємо в Академії кошенят, престижному навчальному закладі з багатою історією. Ми є кращими в таких наукових галузях, як теорія струн, археологія та література. Наші кошенята чудово проявляють себе в академічних, спортивних та мистецьких досягненнях. В Академії кошенят ми розвиваємо природну допитливість наших студентів. Вчимо їх виходити із зони комфорту, навіть залишаючись у ній. Адаптація до академічного життя може бути складною. Але ми піклуємось про наших студентів, забезпечуючи їх здоровим та поживним раціоном Віскас, а також безлічу варіантів творчої реалізації. І, звісно, ми підтримуємо культурне різноманіття. Наша головна мета – допомогти нашим кошенятам стати справжніми котами. Котами, якими може пишатись академія та суспільство.